Нова локація, новий формат, нове наповнення. Під таким гаслом відкрився вуличний кінотеатр у Хмельницькому. Ми виготовили креслення, по цьому кресленню виготовили каркас портативний, тому що він складається, розбирається, можна на будь-якій локації, у будь-якому районі міста подібним проводити, саме з цим екраном. Ну і, звичайно, саме полотно, яке теж на сьогодні у нас є найбільше в місті для схожих кінотеатрів. Співпрацюємо з кінокомпаніями, щоб не порушувати авторське право, це фішка цього сезону. Організатори вуличного кінотеатру цьогоріч до справи підійшли професійно. Підбирали проектор та екран, аби хмельничани переглядали стрічку у найвищій якості. Який саме вибрати проектор? Ми дивилися на його характеристики, на його якість, щоб все було нормально і щоб, можна так сказати, ми переплюнули самі кінотеатри. Це важко, це затратно, але результат цього вартий. Окрім кінопоказу для найменших глядачів, тут влаштували веселі розваги. Аніматори, танці та конкурси. Малеча була в захваті. Розочки, підтримуємо свого учасника. Розочки! Відкриття вуличного кінотеатру розпочали із перегляду сімейної комедії українського виробництва «11 дітей з Моршина». До кінотеатру «Просто неба» прийшло чимало хмельничан. Хтось вперше, хтось вже тут бував. Та усі зійшлися у думці. Вуличний кінотеатр – це чудова нагода провести час з сім'єю та друзями на свіжому повітрі. Молодь, люди, провести весело вечір. Не сидіти, чесно кажучи, вдома в телефонах, то можна посидіти тут. На природі, щоб комарі покусали. Дуже хороша стрічка. Надіюсь, висплюсь капітально. Чому вирішив прийти сюди з батьками? Мама сказала, а вдома робити немає що. Другий раз, перший раз ми відвідали біля нашого університету. Тепер ми прийшли на відкриття подивитися сюди. Природа, прохолода, спілкування з дітьми, з внуками. Сидиш розкуто. Краще, ніж у кінотеатрі? Набагато краще, бо відчуваєш себе як на природі. Працюватиме вуличний кінотеатр продовж цього літа. На червень заплановані стрічки комедійного жанру. Вікторія Земба, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.